отут просто прізвище інакше, по батькові інакше, Вікторович. І до того ще приписували ліву ногу втратив. Це фото шахрайського допису в одній із соцмереж. Його опублікували невідомі особи, аби зібрати гроші. На світлині чоловік Ірини – Юрій. Захисник після важкого поранення рук в одній із лікарень України. Під мінометний обстріл Юрій із побратимами потрапив, захищаючи Харківщину від окупанта. Артилерійським обстрілом, міномети різних калібрів від 60 до 120 працювали. І вони так методично намагалися знищити. І бачиш, що не попали. Пристрілюється довший час, так 2 години обстрілюю, і вона залетіла міна. Посікло, виходить, вламками руки. Оскільки довга була евакуація, не могли врятувати через це руки. Після поранення рідні Юрія оголосили збір у соцмережах на його реабілітацію, а вже через 3 дні невідомі ці фото поширили з іншими реквізитами. Вони постійно змінювали через те, що наші знайомі і родичі, вони ж дуже швидко моніторили ситуацію і постійно старалися їх або в коментарях забанити, що це неправда, що це неправильний збір, неправдивий, або просто блокували. Аби психологічно не травмувати Юрія, його рідні про шахрайський збір не розповідали. Чоловік сам випадково натрапив на допис в соцмережах. Той момент мені не було, я не так думав про руки, що я втратив. Як думав, що наскільки це ж мені, знаєте, як душу вирвали. Що не саме важке поранення, не саме виходить важке, що щось пройшов цей шлях, а саме то. Що ти хочеш щось зробити, наприклад, стоїш на захисті, що ти віддаєш себе останнього, а тебе ще хочуть знищити. Бо то іншого слова не підбереш слів інше. Ірина звернулася у поліцію, але досі результатів пошуку шахраїв немає. Тим часом працівники Галицької окружної прокуратури Львова за грати відправили жителя Одеси. Чоловік разом із в'язнем зі Львівського СІЗО із вкрадених фото поранених бійців збирали гроші в соцмережах. Підозрюваним вдалося видурити від користувачів близько 30 тисяч гривень. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Особи затримані, їм судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час досудове розслідування триває. Ми встановлюємо інших потерпілих і відпрацьовуємо інших учасників, які могли би бути причетними до тих шахрайських дій. Кількість звернень українців щодо шахрайства від початку Великої війни зросла втричі. Минулого року найчастіше зломисники видурювали гроші у біженців, пропонуючи неіснуючу оренду квартир. Також організовували вигадану платну евакуацію із прифронтових територій. Цьогоріч найпопулярніша шахрайська схема – фейкові збори грошей із вкрадених світлин поранених захисників. Працюють шахраї з тимчасово окупованих територій, з Росії. З ними дуже тяжко впіймати їх. Зараз практично не представляється можливим. В той же час є люди, які працюють з території України. Є факти вимагання коштів на банківські картки, на використання телефонних абонентських номерів. Тому все це є такими складовими для пошуку цих злочинців. На пошук шахраїв зазвичай правоохоронці витрачають від 1 до 6 місяців. Тим часом у кіберполіції рекомендують ретельно перевіряти інформацію про авторів повідомлень про збори коштів. Найперше – шукати тих, хто може знати особисто пораненого бійця чи його рідних, а також підтвердити правдивість даних. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.